моя розповідь називається «Завжди носіть з собою дошку для малювання», тому я, власне, її приніс. Привіз з собою з Києва. Я хочу розказати про цю конкретну дошку, яка зі мною вже 10 років, про ті ідеї, які були на ній зображені і які призводять до реальних впроваджень в бізнесі, в соціальній сфері і допомагають мені досягати тих результатів, які я хочу. Моя кар'єра починалася з науки, і коли ви думаєте про малювання на дошці, вам уявляється, можливо, інститут або університет, або якась наукова установа. Всі, мабуть, пам'ятають цей фільм «Розумник Вілл Хантінг». Якщо ви пам'ятаєте, цей Вілл Хантінг, він був досить здібним математиком, але працював прибиральником в Масачусетському інституті технологій. І як взагалі змінилося його життя, він просто побачив задачу, намальовану на дошці, коли вночі прибирав коридор. Це змінило його життя дуже сильно. І той поштовх, який він отримав, саме був пов'язаний з тим, що в коридорі була дошка, на якій він міг розв'язати цю задачу. Ось ці картинки зняті в цьому році, в 2019 році в Гарварді, моїм знайомим, який там вчиться. Ви бачите, що там навкруги, знову ж таки, в коридорах, в усіх аудиторіях розвішані дуже багато дошок, на яких ви можете намалювати те, що вам здається важливим, та ідея, яка у вас виникла в певний момент часу і яку ви хочете обговорити зі своїми колегами. У мене теж є такі фотографії. Ось тут я, ззаду мене теж дошка, на якій намальовано багато різних формул. Ось на другій фотографії я стою біля великого адронного колайдера. Зверніть увагу, що з пакетиком білим. Можливо, я був одним з тих, хто започаткував цей тренд фотографуватися з пакетиком. Тоді це ще не був АТБ, але там уже написано ЦЕРН. Після науки я перейшов в консалтинг. Консалтинг – це велика індустрія, в якій люди займаються вирішенням дуже серйозних бізнес-задач для великих компаній. Після консалтингу також я почав займатися інвестиціями, інвестувати або власні кошти, або кошти залучені. Чого я навчився в консалтингу, і зараз хочу поділитися з вами, це концепція сторілайнінгу. Коли ви хочете викласти свою ідею, ви маєте думати про неї як про певну історію і будувати її драматургічно. Ось тут показана така стандартна картинка, яка складається з трьох актів, по якій будується будь-яка п'єса або фільм. У вас є початок, зав'язка, там, де ви показуєте те, що ви хочете, про що ви хочете говорити. Потім у вас є розвиток, ви вирішуєте якусь проблему. І третя стадія – це резолюція, коли ви надаєте або розв'язання цієї проблеми, або якісь наступні кроки. Ось так виглядають дошки, які я використовую в своїй практиці практично щодня. Власне, ось тут ви бачите цей сторілайнінг в вигляді слайдів. Коли ви те, що ви хочете донести, малюєте як певну історію, зв'язаних між собою слайдів. В чому плюс малювання на дошці і використання цієї техніки? По-перше, у вас є просто більше місця. Коли ви щось малюєте на екрані монітора або робите це мишкою, у вас досить мало місця, щоб висловити всі свої емоції і покласти всі ті концепти, які є у вас в голові, на один простір. Також дуже класно те, що ви можете ці концепти потім поєднати на цій дошці. Друге, ви привертаєте до себе увагу. Це теж дуже важливо. Іноді на деяких зустрічах немає динаміки. Тут хтось стає, підходить до дошки і починає зображувати ту ідею, яка є. Це відразу привертає до нього увагу і відразу направляє розмову в те русло, в яке цей спікер хоче. І останнє – це активізує креативну частину вашого мозку. Коли ви думаєте про аналітичні речі, про бізнес-моделі, ви думаєте аналітичною частиною, але коли ви починаєте малювати, у вас включається креативна частина вашого мозку і ви можете придумати якісь більш нові приклади. Дошки можуть бути абсолютно різними. Ось тут зліва показана одна з тих, що часто використовується. Це просто наклеєна стрічка на стіну. Ви просто купуєте дуже просту поліетиленову стрічку і прям клеїте її. Це дуже круто для стартапів.
Коли ви заходите в новий офіс, у вас нічого немає, ви відразу клеїте це на стіну. Справа показана фанера, шматочок фанери, який ми зробили на одному з підприємств. Я зробив вивантаження картинок зі свого телефона. Ось тут 36 картинок, 36 фото за минулих 2 тижні. І ось кружечками введено сфотографовані дошки, на яких були замальовані якісь концепти або проекти, які ми обговорювали. Ви також можете там помітити 5 фотографій мого маленького сина, 1,5-річного. І так як дошок 10, а Матвія лише 5, то можна зробити висновок, що я дошки в 2 рази більше люблю. Ось. Але це показує те, наскільки я часто це використовую і наскільки дійсно цей механізм мені допомагає. І зараз я би хотів привести декілька прикладів конкретних проєктів, які були реалізовані. Electrocars у 2017 році ми почали. Ось тут ви бачите таку початкову бізнес-ідею, як взагалі ця компанія буде розвиватись. І справа ви бачите вже відкритий салон, автосалон. Також ще одна компанія – це виробник іграшок дитячих. Зліва ви бачите цю початкову концепцію на цій фанерній дошці. І справа ви бачите вже реально вироблені іграшки. І ще один проєкт, яким я зараз займаюся, це соціальний проєкт в Києві по створенню парку навколо озера Жандарка, біля якого я живу. Як це все почалося? Це почалося саме з цієї дошки. Ось вона зображена на берегу цього озера, просто обпертою об дерево, ось, де я зібрав сусідів, і ми почали малювати, а що взагалі можна зробити, як зробити цей парк, які можуть бути наступні кроки. Потім оця ж сама дошка, ви зараз її бачите в кабінеті управління екології міста Києва. В цьому кабінеті жодного разу, мабуть, таких дошок не було. Ось, і все, що там відбувалося, це люди передавали один одному стоси паперу. Ось, а коли ми прийшли з цією дошкою і почали писати прямо наступні кроки, хто за них відповідає, які дедлайни, то у нас набагато швидше пішла робота. І результат цього – це зараз уже є ескіз, готовий ескіз розроблений цього парку і виділений бюджет на 2020 рік. Тобто в 2020 році цей проєкт почне реалізовуватись. Також цю техніку часто використовують і в політиці, не тільки в бізнесі. Ось тут ви бачите фотографію Олексія Гончарука. Я був одним з модераторів сесії в Трускавці для майбутніх депутатів. І ось Гончарук, коли він ще не був прем'єр-міністром, він виступав з лекцією. І теж ви бачите, ось такими піктограмами показував той меседж, який хотів донести. І також ось тут ви бачите Максим Бахматов. Він став зараз заступником Кличка. І також на першому своєму зібранні в Київській адміністрації зібрав всіх чиновників. І за до нього ви бачите дошки, на яких він фіксує ті проекти, які він вважає важливими. Я би зараз хотів спробувати ось тут показати цей метод прямо в реальному часі, на тему, наприклад, туризм Чернігова. Тобто це досить важлива тема, про неї багато хто говорить. Звичайно, те, що я буду зараз робити, не претендує на деяку об'єктивність і якусь фінальну позицію, але я би хотів показати саму техніку. Тобто я сказав, що сторілайнінг – це поєднання слайдів з меседжами, які вибудовують певну історію. Коли ми говоримо про туризм, і ми пам'ятаємо ось ці 3 стадії. Да? Перша стадія – зав'язка, потім розвиток і розв'язка. З чого можна почати? Можна почати з такого слайду. Який взагалі буває туризм і як він розвинений в Європі? Тобто показати Україну, звичайно ж, з Кримом. Ось тут у нас Польща, ось тут Білорусь і так далі. Показати якісь важливі туристичні точки і сказати взагалі, який є лендскейп туризму в Європі і, можливо, більш глобально в світі. Тобто це встановлює вашу сцену, про що ви будете говорити. Потім необхідно задати собі питання, а що ми взагалі хочемо вирішити? Ми хочемо, наприклад, підняти доходи від туризму
місті Чернігові. Для цього може бути такий слайд, коли ви зображуєте Чернігів, наприклад, Львів, Одеса, Київ. І ось тут малюєте, наприклад, кількість туристів на 100 тисяч, на 10 тисяч населення. І показуєте, що у Львові їх більше і так далі. Таким чином ви відразу отримуєте певний потенціал, який Чернігів міг би отримати. Потім ви можете продовжувати цю лінію і сказати, якщо ми хочемо підвищити доходи і отримати цей потенціал, з чого взагалі складаються доходи від туризму? І тут ви малюєте певну таку структуру. Коли ви говорите, доходи – це кількість туристів, кількість помножена на середній чек, який вони сплачують. А звідки з'являється кількість? Кількість, можна так подумати, що є ті люди, які знають про Чернігів як про туристичне місто, і ті, які не знають. Ті, хто знають, можуть доїхати до нього, а деякі можуть не доїхати, наприклад. І так далі. Чек, з чого він складається? Він складається з кількості тих атракцій, які є взагалі в місті. Як швидко і просто до них можна доїхати, інфраструктура. І знову ж таки ціна за одну цю атракцію. Далі ви можете вивчити кожну з цих гілок і побачити, де в Чернігові є переваги, де є проблеми. Наприклад, проблема є в атракціях. Наприклад, їх мало. Які вони взагалі бувають? Далі ви структуруєте і говорите, що туризм буває, наприклад, рекреаційний, історичний і, наприклад, гастрономічний, історичний, культурний. Ви потім говорите, скільки таких взагалі буває подій в Україні. Далі розвиваєте цю ідею, говорите, а давайте подивимося в Україні впродовж року, які взагалі події бувають. Перший місяць, другий, третій і так далі. І тут говорите історичний, рекреаційний, гастрономічний. Історичний малюєте, наприклад, фестиваль в Луцьку, рекреаційний десь в Одесі і так далі. І ось тут ви бачите певні прогалини, які Чернігів міг би зайняти. Коли ви побачили ці прогалини, далі ви малюєте ініціативи і ранжуєте їх по ефекту і по складності впровадження. Ось бачите, зараз я досить швидко вам показав, яким чином можна будувати цей сторілайн. Звичайно, його можна було б по-іншому організувати. Але що ми тут бачимо? Дуже важливо. Перше, ми бачимо зв'язок меседжів. Тобто, коли у вас один слайд переходить в інший і далі, ви бачите вашу історію, як вона розвивається. Чи взагалі ця історія доходить, чи, можливо, треба щось між цими двома слайдами вставити. Це дуже важливо. І друге, ви бачите прямо відразу візуалізації, а як ви на кожному слайді доносите меседж, за допомогою яких картинок. Це відразу набагато краще, чим слова, тому що слова дуже різні для всіх людей означають. А тут ви бачите конкретні візуалізації, з якими ви вже можете працювати. Таким чином ви створили цей сторілайн і далі його наповнюєте і робите презентацію. Як і будь-яка ідея, те, про що я зараз розказую, сторілайнінг і продукування ось таких презентацій, воно може призвести до стартапу. Тут ви бачите стартап, який я організував з моїми колишніми колегами із міжнародного консалтингу. Називається DeckRobot. Це певна автоматизована система, яка дозволяє швидше створювати ось такі презентації. І нещодавно у нас була презентація для каліфорнійських венчурних фондів, які, в принципі, збираються в це вкладати гроші. Тому, як і будь-яка ідея, це може призвести до стартапу, який дозволить вам заробляти багато тисяч, мільйонів доларів. Для цього необхідно просто продумати і відразу візуалізовувати це на дошках. Тому наступний крок за вами. Дошка чиста. Дякую.